та співаймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий і великий Він цар. Прийдіть, поклонімося й припадім, на коліна впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог. Заспівайте для Господа пісню нову. Йому слава на зборах святих. Звучить «Глорія». Gloria soy.
Осанна! На висоті! Осанна! Благословений, хто йде у Господнє ім'я! Осанна! На небі слава, а мир і любов на землі! Осанна! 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 Благословений цар! Благословений цар! Осанна сину Давиду! Осанна сину Давиду! Благословений, хто йде у Господнє ім'я! Благословений, хто йде у Господнє ім'я! Благословений цар! Благословений цар! Благословений цар! Хіба ви ніколи не читали, що з уст немовляти Господь учинив собі хвалу? Кажу ж вам, коли ті замовкнуть, то каміння кричатиме. Окроплену кров'ю. А ім'я його – Слово Боже! Слово Боже! А війська, що на небі, йшли слідом за ним на білих конях, одягнені у вісон білий і чистий. А на одежі в нього і на стегнах його ім'я написане «Цар над царями!» «Цар над царями!» «І Господь над панами!» «Господь над панами!» Скажіть дочці Сіонській, ось цар твій іде до тебе. Ось цар твій іде до тебе. Скажіть дочці Сіону, ось іде твій спаситель. Ось іде твій спаситель. А з ним заплата його, щоб віддати кожному згідно з ділами його. Переможець у славі з могутнім військом.
я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано було їм сім сурем. І сім ангелів, що мали сім сурем, приготувалися, щоб сурмити. Живемо в часи ми останні, пророки звіщали про це, що царство повстане на царство, народ на народ повстає. Хоч голод і смерть землетруси тривожать на світі усіх, та ви не лякайтесь, бо скоро прийде Ісус Божий Син по своїх. Ось Він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що боя настає, і всім голосить Божий Син іде. Ісус же промовив до учнів, що скоро прийде всім кінець. Настане великий день суду, одним смерть, а другим вінець. Хоч сонце затьмиться і місяць, коли зазвучить та сурма, не бійтесь, бо з'явиться скоро славі Ісус Божий Син в небесах. Ось Він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і всі голосить Божий Син іде. Ось Він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і всім голосить Божий Син іде. Ісус же скоро прийде, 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 Ісус же скоро прийде. Ось Він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і всім голосить Божий Син іде. Ось Він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і всім голосить Божий Син іде. Труба звучить, що воля настає, і всім голосить Божий Син. Живе під покровом Всевишнього, той знає, де шукати допомоги і порятунку. В тіні крил бережи мене, Боже. На сцені гурт «Вічність», соліст Віктор Шатецький. Бережи мене, Боже,
тіні крив, ти мене заховай, заховай від нападів ворожих, руку міцну свою мені дай. В тіні крив твоїх мир є і спокій, в тіні крив порятунок весла, в тіні крив я не є одинокий, в тіні крив найміцніша скала. Надійним щитом в тіні крил ми з тобою, ти з нами, збережи під своїм нас крилом. Ісусу Христу. Нехай всіх нас Ісус Христос заховає своїми крильми. Вітаємо на нашому святі високоповажних гостей. Слово має президент Всеукраїнського союзу об'єднань євангельських християн-баптистів Нестерук В'ячеслав Васильович. Мир вам, дорогі брати та сестри, та всі шановні гості. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що в Україні настав час величати та славити Бога. Таку свободу, яку має Україна, сьогодні мало є в якій країні. Пам'ятаю ініціативу вашого єпіскопа Паночка Михайла Степановича, коли він запропонував для державців, що пора в Україні, це щоб було загальнодержавне свято. Я думаю, що треба продовжувати ініціювати цю ініціативу, тому що вдячність Богові – це важливе у житті людей, ми вже трошки чули. Коли започатковувався ізраїльський народ, коли Бог давав їм накази, ми читаємо 23 розділ, ось такі слова. «Промовляй до ізраїльських синів і скажи їм, свята Господні, що в них скликатиме те святі збори». І весь цикл єврейських свят полягав з двох причин. Це ритм землеробного року і рішаючі моменти спасіння ізраїльського народу. В нашому краї про спасіння, Різдво, Воскресіння, Трійця, слава Богу, ми маємо ці свята. Але рік подяки Богові за врожай – це має бути повсякчасно. Хтось сказав, що вдячність, коли немає в дітей,
це прогалина батьківського виховання. Але коли немає вдячності в дорослих людей, це або вони не сповна розуму, або надто горді. Я думаю, що треба продумати цю фразу. І хотілося б, щоб на кожній площі, в кожному куточку, завершуючи рік, маючи врожай, люди від щирого серця дякували Богові. Хтось сказав ось такі слова, що річка вдячності наша повинна бути такі безперервні, щоб не було місця для нарікань, для смутку і для всього іншого. Я думаю, що найменша вдячність на нашій земній кулі і в нашій Богові. Інколи я спостерігаю, коли художник змалював картину, і знаєте, інколи виставляють велику ціну, шанувальники рекламують і дякують. І вони навіть не підозрюють, що цьому художникові дав дар Бог. Вони навіть не підозрюють, що картину, яку змалював художник, це просто вона вже існує тисячоліття. Ми вшановуємо наших землеробів, знаєте, інколи комбайнерів вшанують, це правильно. Але інколи люди забувають, що якби Бог не дав врожаю, що збирав би комбайнер? І можна продовжувати. Тому нехай Бог благословить, і ми щиро вітаємо вас від нашого союзу, вас, що ви започаткували це свято в такому ширшому масштабі, бо кожна церква це святкує. Але ми молимося, щоб кожен українець, щоб кожен із нас хвала і подякові линула назавжди. Дякуємо. Запрошуємо до слова старшого єпископа Української християнської євангельської церкви Падуна Леоніда Миколайовича. Дорогі брати і сестри, хочу разом з вами сказати слава Богу, тому що є за що дякувати Його. Перш за все, те, що ми спасені з вами, омиті кров'ю Ісуса Христа, і наші імена записані на небесах. Слава Богу за це. І я дякую Михайлу Степановичу Паночку за цю можливість бути тут, на цьому святі. Я вітаю кожного з вас з цим святом подяки. Я думаю, це добра традиція, яку треба продовжувати. І не тільки в Києві, але в всіх місцях нашої країни, в всіх місцях, і на сході, заході, і на півночі, і на півдні. Дякувати Богові. І я вірю, якщо наші серця будуть сповнені подяки Богові, Він буде реагувати на це і більше буде благословляти всю нашу країну. Тому слава Богу за це свято, слава Богу за все, що Він дав нам, за цю країну, за врожай, за все добре, що ми маємо на цій землі. Слава Богу! Слово має старший пресвітер Союзу вільних церков християн євангельської віри України Райчинець Василь Федорович. Слава Богу! Шановний Михайло Степанович, вельми шановні гості, улюблені брати та сестри, дозвольте привітати вас із святом жнив. Свято жнив – це не тільки свято. Свято жнив – це свято радості, це свято хліба, це свято подяки. Але для того, щоб той сніп стояв сьогодні перед нами, і ми дякували Богу, були будні, був посів, був дощик, було сонце, було багато праці. І тільки після того всього з'явився отут такий гарний сніп пшениці. А для того, щоб був хліб, ще потрібна була праця. І вона продовжувалась. Хтось молотив, хтось ділив, хтось квасив то все, хтось пік то все. І сьогодні перед нами хліб. Брати та сестри, так багато ще праці. Давайте наші очі піднімемо і подивимося на поля України. Так багато ще зернишок утоптано врагом в тій грязі, в тому болоті. Так багато праці. До праці сьогодні свято, але завтра почнуться будні. І щоб ми святкували ще раз і ще раз. Тому хай Господь милує та благословляє нас. Шановна церква, нехай щастить вам навесні, улітку, взимку, восени. Хай допоможе нам усім Спаситель наш. Дякую. Слово має президент Українського біблійного товариства, комендант Григорій Іванович. Шановний Михайло Степанович,
Шановні служителі, улюблені сестри, брати, від імені Українського біблійного товариства, яке входять всі християнські церкви, дозвольте щиро сердечно привітати вас з цим особливим святом, святом подяки нашому Господу, побажати вам Божих благословінь, вам, вашим сім'ям, вашим діточкам. І дійсно, ми маємо за що дякувати Господеві. І коли апостол Павло у другому посланні до Коринтян, в 9 розділі, описує, за що треба дякувати, описує, як треба сіяти, щоб гарно жати, він закінчує цей розділ такими словами. Дяка Богові за його невимовний дар. Це за нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми дякуємо за хліб, ми дякуємо за воду, ми дякуємо за чисте повітря, ми дякуємо за мир і спокій, ми дякуємо, що маємо мир над нашими головами за чудову Україну. Слава Богу! Але ми найбільше дякуємо за те, що наші серця, наші уста не в силах вимовити за нашого Господа Ісуса Христа. Українське біблійне товариство поширює цю Біблію і цю добру вістку, так як і ви, і ми всі разом, про спасіння в нашому Господі Ісусі Христі. Бо ще мало, і дуже мало, і той, що має прийти, прийде і не забариться. Праведний вірою буде жити. Амінь. Запрошуємо до слова єпископа Богдана Дзюраха, керівника адміністрації Патріаршої Курії Української греко-католицької церкви. Достойний Михайле Степановичу, достойна святочна громадо, дорогі сестри і брати у Христі, маю сьогодні велику радість і честь бути сьогодні на вашому святі і привітати вас в імені глави отця нашої церкви, блаженнішого патріарха кардинала Любомира Гузара, і єднатися разом з вами у цій подячній молитві до Господа Бога. Бо це є свято всіх нас. Сьогодні тут зібрана, як я чув, ціла Україна, представники з усіх частин нашої землі, і з наших сердець лине до Господа Бога подячна молитва, подячна пісня, подячні звуки цього чудового оркестру. Справді, дякувати Богові це є найкращий спосіб його прославляти. Бо дякуючи Богові, ми визнаємо, що Він єдиний, є творець і джерело життя, дочасного і вічного. Що Він єдиний, дає життя і його підтримує. І то дає життя у повноті. І сьогодні, саме тому, наші серця є такі піднесені і радісні. Але ще є інший мотив, чому маємо дякувати Богові. Бо дякувати Богові – це найкращий спосіб освячувати людину. Бо я сказав один святий, ніколи людина не є такою великою, коли вона схиляє голову перед Богом. Ніколи людина не є такою великою, коли вона дякує Богові. Бо коли людина молиться до Бога, вона ногами стоїть на землі, але серцем підноситься до неба. Так як ми на ті божественні літургії, яку служимо в християнських наших храмах, а літургія називається не випадково тим словом грецьким «євхаристія», «благодарення», а її центральним моментом є той момент, коли служитель закликає до святочної зібраної громади «Вгору піднесімо серця», а люди всі відповідають «Піднесли до Господа», а потім іде заклик «Благодарімо Господа». Отож сьогодні підносимо разом з вами наші серця до Господа і хочемо Йому сказати оце дитяче з глибини душі щире слово. Дякуємо. Дякуємо тобі за всіх і за все. Дякуємо тобі, Отче. Дякуємо тобі, Сину. Дякуємо тобі,
Душе Святий, зі святом вас! Слава Ісусу Христу! Слово має генеральний вікарій єпископату Римо-католицької церкви в Україні єпископ Маркіян Трофим'як. Вельмишановний Михайло Степановичу, мій любий брате, возлюблені в Христі браття і сестри, безперечно, сьогодні найчастіше лунали два слова – Ісус і любов. І це не дивно, тому що віра і любов привели нас сюди. Ми дякуємо Господу Богу за всі дари, котрими Він так щедро нас обдарував. І моє покоління не може опертися тій думці. Ще так недавно ми чули слова зовсім іншого гатунку. І весь час, коли дивишся на молодь, на дітей, котрі так радісно співають «Алілуя», прославляючи Господа, думаєш, чи це реальність, чи дійсно Господь Бог вивів нас з тої неволі, в котрій так довго перебував наш народ. Але це реальність. Ми вийшли з неволі. Господь подарував нам вільну країну, нашу Україну. Господь подарував нам вільну церкву. Будьмо вдячні і бережімо цей дар. Не дозвольмо його стратити. Ми повинні нашим нащадкам залишити цвітучу, щасливу, заможну і християнську Україну. І нехай Господь всім благословить. Запрошуємо до слова першого віце-прем'єр-міністра України Турчинова Олександра Валентиновича. Дорогі брати і сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, у нас дійсно сьогодні свято, День подяки. Отже, я впевнений, що для кожного християнина повинен бути кожний день подяки, кожний тиждень подяки, кожний місяць подяки, кожний рік подяки. Все життя християнина повинно бути сповнено подяки до нашого Творця, тому що Він гідний цього. Тому що все, що ми маємо, все, про що мріємо, то Його дар, на то Його воля. Ви знаєте, є така проблема в нашому світі, що багато людей споживають його дар. Але ж ми з вами чули, як багато років тому, так і зараз, багато людей не вдячні йому за це. І саме тому у нас країни споживання, суспільство споживання, світ споживання, де моляться шлунку, пороку, гріху. І саме тому, дорогі мої брати і сестри, постійно кризи, постійно трагедії, постійно сльози. Сьогодні говорять про величезну кризу, хто називає її фінансовою, хто називає її глобальною, але ж ми з вами знаємо, це криза моралі, це криза бездуховності. І саме тому, коли наш уряд розробляє антикризові програми, крім допомоги підприємствам, виробництвам, ми вважаємо, що треба робити інші справи, наприклад, такі як заборона грального бізнесу, такі як допомога церквам, щоб зменшити вартість споживаємого газу, для того, щоб звільнити від мита і податків ввезення в Україну
в будь-якому обсязі Біблії. Нам кажуть, бюджет від цього втрачає. Брати мої, сестри мої, бюджет відповниться, коли наповняться духом душі, коли моральна криза буде знищена, криза економічна згине назавжди. Так сталося, що у нас, як тільки починається виборчий процес, це перетворюється у нас дуже часто на трагедії. Тому що нема такого бруду, нема такої мерзотності, яку б не використовували, щоб принизити опонентів, щоб захопити владу. І я звертаюся завжди до братів і сестер, особливо зараз. Потрібна молитовна допомога. Потрібна молитва, яка зупинить цей бруд, яка захистить країну. І так сталося сьогодні, що наш прем'єр Юлія Володимирівна Тимошенко разом з нами молиться в Єрусалимі біля гроба Господнього. Тому що знає, що захистити Україну може тільки Господь. Відродити і захистити народ може тільки Господь. Йому слава і хвала. І, ви знаєте, дуже багато сьогодні говорили, і я ще раз хочу повторити, яка красива наша Україна. Яку красиву країну дарував нам Господь. Найкращі землі Він дарував. Чисту воду Він дарував. Гарний клімат. Все це Його подарунок. Але ж чому так багато людей в Україні вважає себе бідними, нещасними? Я дам відповідь. Бідність і нещастя – це наслідок зневіри. Це наслідок невдячності. І саме ми, християні, повинні бути прикладом. Ми повинні бути тим шляхом, який врятує країну. Слава нашому Богу за те, що Він знайшов нас, за те, що Він торкнувся наших сердець, за те, що Він дає свободу Україні. Але ж подивіться, всі говорять, яка сьогодні свобода в Україні, в інших країн такого нема, але ж в той же час, яку свободу обирає більшість людей? Свободу брехати, свободу бруду, блуду. Ми з вами знаємо, що то ілюзія свободи, то є страшне ярмо, яке прирікає людину на пекло. А ми з вами обираємо справжню свободу, свободу любові, свободи проповідування Євангелія, свободу дякувати нашому Творцеві. Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Слово має голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі Костицький Василь Васильович. Слава Ісусу Христу! Достойний Михайле Степановичу, дорогі брати і сестри, шановні пані і панове, присутні тут і неприсутні тут українці ходять до різних церков, але всі ми єдині у нашій вірі і у нашій християнській моралі. І у час, коли глобальний порив об'єднує
різні країни, об'єднує економіки, мені здається, що найбільша подяка Богові за те, що Він єднає всіх християн, всіх представників цієї поважної світової релігії. І через сотні мільйонів, через мільярди ми всі зливаємося у єдиній вірі. Бог чує кожне наше «дай Боже», коли ми просимо і подає, благословляє і щиро прощає, великодушно прощає. І саме зараз, коли в зв'язку із тим, що Україна стала демократичною державою, у нас з'явилися великі можливості єднатися з усім християнським світом. Саме зараз ми стали перед великими випробуваннями. З одного боку, кожен українець зараз є громадянином світу, бо або щасливий, або ображений через 5 хвилин може бути завдяки інтернету і засобам масової інформації відомий усьому світові. А з другого боку, саме тут, у засобах масової інформації, дуже часто криється зло, яке здатне руйнувати суспільну мораль і руйнувати віру. І тому я сьогодні хотів би сказати ще про один великий ужинок, про меморандум, який від імені держави підписала Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі, і який підписали, керуючись Божим промислом, і за це я складаю також велику вдяку, представники, керівники всіх церков України, в тому числі і ви, шановний Михайле Степановичу, за що вам теж дуже дякую. І сьогодні ми кажемо, дай Боже Україні хліб, мир і любов, і радість. Сьогодні ми всі складаємо подяку Богу. І я хотів би сказати, що мені, як людині світській, державній, видається, що ми єдині не тільки у нашій подяці, яка йде від наших сердець. Ми єдині також і у нашій вірі, яка йде від нашої душі. Тому я щиро вітаю вашу церкву і думаю, що це свято подяки є святом всіх християн нашої великої держави. І слава за це Богу, і слава Україні. Дякую. Слово має голова Державного комітету у справах національностей та релігій Решетников Юрій Євгенович. Слава Ісусу Христу! Шановний Михайло Степановичу, дорогі брати і сестри, щиросердно від імені Державного комітету України у справах національності та релігії, себе особисто, вітаю вас цією урочистістю, цією надзвичайно важливою подією, всеукраїнським днем подяки нашому Богу за мир, за хліб, за Україну. Для кожної людини, незалежно від її віку, освіти чи посади, надзвичайно важливо усвідомлювати свою залежність від Бога, усвідомлювати те, що все, що ми маємо по милості Божій і дякувати за це нашому Господу. Глибоко символічно, що сьогоднішнє зібрання відбувається час важливих суспільних перетворень, коли закладаються нові підвалини для партнерських відносин між державою і церквою, дається новий імпульс для наших спільних зусиль по розбудові вільної, незалежної і демократичної України. Уряд України глибоко шанує служіння християнських церков, яке має надзвичайно важливе значення для усього нашого суспільства. Уряд приділяє постійну увагу для забезпечення свободи совісті в нашій країні, для забезпечення належних умов для всебічного служіння церков. Свідченням цього є і те, що лише впродовж цього року церквам надане право на безкоштовне і постійне землекористування, надане право сплачувати за газ на рівні тарифів, передбачених для населення. До Верховної Ради України внесено законопроєкт, який звільняє ввезення Біблії, Слова Божого
до України від сплати податку на додану вартість, про що вже зазначав Олександр Валентинович. Впевнений, що за наших молотів така динаміка розвитку партнерських відносин між державою і церквою збережеться і надалі. Прошу вас молитися про це. Щиро вам бажаю рясних Божих благословінь, нових здобутків і успіхів в вашому служінні в ім'я Бога, нашого народу та України. Якими б звивистими не видавалися іноді життєві дороги, ми у всьому покладаємося на Господа, тому що знаємо, доля людини від Нього. Жереб виконує чоловічий хор. Шляхами дано кожному своє, падати будеш і вставати, та ти пам'ятай одне. Славити Господа з повного серця в колі праведних та на згромадженні. На сцені камерний чоловічий хор з міста Києва. Звучать твори «Свят, свят, свят, Господь Саваоф» Шуберта та «Превознесу тебе, Господь» Дмитра Бортнянського. Керівник і диригент Віктор Олійник.
Країно моя, найрідніша земля, своїм зболеним серцем до тебе вернусь. На сцені гурт «Вічність», Україно моя. Що люблю тебе, не знаю. За цю небес блакит без краю, за золоті лани пшениці, за смак джерельної водиці, за те, що ти одна, єдина в цілому світі. Україно, Україно моя,
найрідніша земля, своїм зболелим серцем до тебе горнусь. Україно моя, найрідніша земля, де б не був я украй, коли новий вернусь. За що люблю, за щиру мову, за пісню мами колискову, за дім батьківський, де смарядка вчив отче наш я для початку, за те, що тут життя дорога все ж привела мене до Бога. Україно моя, найрідніша земля, своїм зболеним серцем до тебе горнусь. Україно моя, найрідніша земля, де б не був я украй, коли новий Україно моя, найрідніша земля, своїм зболеним серцем до тебе горнусь. Україно моя, найрідніша земля, де б не був я украй, коли новий вернусь. Україно моя, найрідніша земля, своїм зболеним серцем до тебе горнусь. Україно моя, найрідніша земля, де б не був я украй, коли новий вернусь. Щоб не діялося на світі, надія на краще завжди є, тому що наша надія – Ісус Христос. На сцені гурт «Пілігрим». Надія є. Мій Бог, моя надія, від тебе назавжди, о, мій Бог, моя надія по вік віки. Поклоняюсь я перед лицем Його. Він могутній, Він святий, Отець віків. Стихає буря перед Ним, все замира. Всесильний Бог є Він, Отець Він поколінь. Мій Бог, моя надія, і тепер, і назавжди, о, мій Бог, моя надія по вік віки. Кожний день Він свіжу милість подає, і для грішника Він прощення дає. Хто відкинутий всіма, Ісус прийме,
Він йому дасть спокій, притулок свій знайде. Моя надія відтепер і назавжди. О, мій Бог, моя надія по вік віки. Запрошуємо до слова старшого єпископа Церкви Християн Віри Євангельської України Михайла Степановича Паночка. Найперше всі разом скажемо слава Ісусу Христу. Я від цього серця хочу щиро привітати Церкву Християн Віри Євангельської України з прекрасним днем, днем подяки Господеві. А також привітати всіх наших гостей, які прийшли розділити з нами цю радість і разом вклонитися Богові. Звичайно, ми всі дякуємо вдома, ранком, ввечері і вдень. Але наш задум і наше бажання, щоб хоч один раз в рік об'єднати жар наших сердець в один голос, в одне серце, славою подяку тому, хто є, хто був і буде на віки віків. Тому наше серце наповнено радістю. Ми чули вже багато прекрасних слів. Ми чули прекрасні пісні з уст нашої молоді і дітей. І на закінчення хочу звернутися до Слова, до Божого Слова. Читаю декілька місць, основу наших роздумів, чому ми маємо дякувати і благословляти ім'я Господнє. Читаю із Євангелія від Івана. Перший розділ і декілька віршів. Споконвіку було Слово, а Слово Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу, як однородженого від Отця. 12-й розділ Євангелія Івана і 24-й вірш, слова Христові. По правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то зостається одне –
як умреш, плід рясний принесе. Цей текст, який ми з вами чули, в ньому вроді немає таких мотивів на подяку. Але давайте задумаємось, про що йде тут мова. Всякий врожай починається не з осені. Врожай починається із весни. Коли сіяч вийде сіяти. Коли сіяч кине зерно в землю, то в нього є надія, що воно проросте і дасть плід. І ми з вдячністю Богові сьогодні пристали, щоб дякувати за хліб насушний, за мир, за нашу прекрасну країну, одну із кращих в світі. Я не кажу багатших, але кращих. Хотілося би звернути увагу, хто ж був ініціатором або першопроходцем сівби. Звичайно, не чоловік. Звичайно, не чоловік. Не нам належить першинство. Апостол Іван такий, здавалось би, філософській формі, де над тим текстом думають богослови, пишуть маса творів і різних допущень. Але мені хотілося би по-простому, щоб нам було зрозуміло. Начальник, господар жнив, ви догадалися, хто? Той, хто на небесах. Він є господар жнив. Слава йому навіки. Но жнив не таких, як сьогодні ми дякуємо, а жнив вищого гатунку, вищого порядку. Це він посіяв в землю слово. Амінь. Це він, Отець Небесний, із-за любві до тебе і до мене послав найдорожче, найдорогоцінніше зерно, що було на небі, ім'я йому Ісус. Якби він лишився на небі і був у славі Отця, і бачив всю цю красу, но не прийшов на землю, не було би нас сьогодні тут з вами. Амінь. Ми б не знали, що таке радість спасіння, що таке небо відкрите, що таке прощення гріхів, що таке Божа любов, явлена в Христі. Ми б не знали. І тому, шановні мої, хай сьогодні наше серце схилиться перед головним сіячем, перед Богом Отцем, що посіяв слово, сина свого послав на землю. Подякаймо навік. Так Бог полюбив світ, що віддав, посіяв слово, цьому слові життя. І це слово прийняло тіло. Сівба була непростою. Нам добре збирати врожай, нам добре радіти, але ми не думаємо над одним архіважливим аспектом у сівбі. Це смерть. Зерно, яке впавши в землю, якщо воно не помре, не буде результату, не буде плоду, не буде врожаю, не буде хліба. Амінь. Ми маємо це віднести до себе. Нам не тяжко віднести до Божого Сина. Нам не тяжко все на нього звалити. Він це зробив без нашої просьби. Божий Син, який унаслідував натуру Отця, він продовжив його лінію на землі. Хвала йому навік. Він був тим першим сіячем, який вийшов на орані ниви і сказав, ось вийшов сіяч сіяти. Хто сказав ці слова? Не філософ, не поет, а Божий Син. Він прийшов з добірним зерном. Він прийшов, у його серці було повно
Божого зерна. Це воля Отця. І Він сіяв, і Він сіяв, і Він сіяв. Сіє Він нині, і зараз сіє. Подякуємо. Він це зерно сіяв. І Він шукав землю, шукав ґрунт. Де б воно знайшло цю благодатну основу, цю почву і дало плід. Христос був найкращим сівачем. Не було в нього маєтків, не було в нього ніяких, здавалось би, ресурсів. Але він сіяв в любий час дня. Він вчив в горах, на горах і біля моря. Він вчив вдома і в синагогах. І в храмі, і біля храму він сіяв і сіяв. Сіяв з одною ціллю, щоб зібрати врожай спасенних душ. Врожай спасенних душ. Це те єдине жниво. Нас радує земне жниво, і ми дякуємо. Но головного жнивара на небі Отця радує жниво душ наших. І він послав свого Сина. Дякуємо Отцеві, що він мав це добірне зерно і не пожалів раді тебе і мене. Знаючи, що ми в бруді, знаючи, що ми в тенетах смерті, знаючи, що ми є погибшими, нещасними і брудними людьми, він послав чистого, святого, доброго, прекрасного, вічного Сина. Слово, зерно пало і дало плід. Церква народилася. Церква народилася. Наслідок його посіву ми бачимо 120 колосків в гірниці Єрусалимській чекають чогось. Вони чекають наказа. І вони підготовку пройшли сіяти. Вони, може би, вже хотіли розказувати, що він воскрес. Но повеління першого сіяча – не відлучайтесь від Єрусалиму. Так, вам доручено буде сіяти, но чекайте команди. І він їм сказав, що ви приймете силу, як на вас зійде Святий Дух, і ви будете мені хто? Свідками аж до краю землі. Перефразуємо те слово. Ви будете сівачами. Амінь. Христос, прощаючись з учнями, сказав Євангелії Марка, ідіть по цілому світу і Євангелію проповідуйте. Можна замінити словом «сійте»? Можна, ми не согрішимо. Проповідуйте Євангеліє кому? Всьому створінню. Хто увірує і охреститься. Іншими словами, хто прийме те слово. Чи йому серці це слово впаде і впусте коріння, воно дасть плід на вічне життя і на славу Господеві. Дорогі мої, ми маємо дякувати найперше Отцеві Небесному. Він є. Заклав чудовий план, щоб із тої землі, яка здавалась безнадійно пропаща, і сьогодні чимало є песимізму не тільки в невіруючих, але підкрався дух такого відчаю навіть до віруючих людей. Що буде завтра? А що то буде з виборами? А після виборів? Не гадайте, шановні, це не наше заняття. Наша з вами позиція має бути чітка і конкретна. Я знаю, мій відкупитель живе. В нас з вами є інша функція. Не керувати державою. Нам це не доручено. Доручено іншим людям. Нам доручено більша власть. Нам доручена більша праця. Більше доручення дав нам Отець сіяти в людські душі добірне євангельське зерно. Ось що лежить на нас. Не ігра в релігію, не забавка в церкви, чи в інші якісь речі релігійного штибу. Ні. Ми з вами на передовій, на цій лінії фронта. На ню вийшов Божий Син. По приказу свого Отця він вийшов і помер на хресті. Сіюче слово, він був тим зерном, яке впало в землю. Якби він не помер на хресті, не вродив би ще ні ти, ні я, не було би церкви на землі, но його смерть дала плід. Слава йому! І смерть його буде давати плід, бо це добірне зерно добровільно померло і в результаті спрацьовує закон,
Все те, що кинуте в землю, вмирає, воно дає стократний плід. Я вірю, що не стократний плід дає посів Господній, а дає мільйони крат. Нині віруючі люди є і в Австралії, і в Африці, і в Південній Кореї, Бразилії, всіх куточках, всіх країнах світу. Бодай мало, бодай небагато, але є ті, хто народжений звише. Звідки вони взяли початок? Від того, хто помер на хресті. Від того, хто свою душу поклав. І ми читали з вами, що якщо зерно не впавши в землю, дорогі мої, в нас є чудове добірне зерно. Це зерно є євангельське слово. Вам і мені вручив Господь. І я благаю церкву, всіх, хто є тут, пам'ятаємо, що дні благодаті на ісході. Не вічно весна, не вічно літо. Таке гарне літо було, але осінь підкралась, та й осені кінець, бо листя опадає, і, може, скоро на Західній Україні вже і сніжок посипав. Іде процес. І ми на землі не вічні, тому вкладім свою лепту. Моє бажання і звернення до всіх, хто є тут, скористаймося часом. Війдім в труд, який запланований Отцем, який послав свого Сина, а Син Божий послав учнів своїх, і слово донеслося до України, до Волині, до Донецька, до всіх областей України і навіть до Магадану. Дорогі мої, скористаймося тим часом. Я буду закінчувати. Нам є за що дякувати. Є за що дякувати. В нас є добірне зерно. Шановні мої, любім це слово. Кохаймо це слово. Живім тим словом. І сіймо навколо себе це добірне слово у ім'я Ісуса Христа. А Божі дощі впадуть. А Божі роси зійдуть. Бо Господь сказав, я пильную над словом моїм, щоб воно збулося. Не дивися, що може ти немічний, може не маєш багато талантів. Не треба тобі багато талантів, бо тяжко йти з багатьма талантами. З малим легше йти, як з великим. Що маєш торбину в своєму серці, наповни її Божим словом. Не страхом, що буде завтра. Це не хороше зерно. Не тривогою, що буде зі мною, з моїми дітьми. Не тим наповняємо серце. Не переживаємо за інші речі земні. Бог нам додасть. Поставимо на місце перше то, що поставив Отець. На перше місце в Отця було Твоє і моє спасіння. Хвала йому навік. І раді тої цілі, тої ідеї він віддав, що найлучше. І це зерно прийшло на землю. Хіба ми, отримавши цей дар, отримавши цей духовний хліб, отримавши в серце те добірне зерно, яке нас змінило, перемінило наш світогляд, невже ли ми будемо мовчати? Казав один автор пісні, «Где ви, познавши є радость спасіння, іль ви уснули, мовчання храня, кругом нас проблеми, люди в депресії, люди в тривогах, а ти маєш і я сіяти мир». Сіяти добірне зерно правди, показувати на двері, які ведуть в небеса, ім'я тим дверям – Христос. Хай нас Бог благословить. Я закликаю зараз всіх до молитви. Подякувати Богові Отцеві, Богові Синові і Богові Духу Святому, що Він нам не тільки нас спас, але й дав нам доручення далі продовжувати сівбу, бо без сівби неможливі жнива. Я запрошую до молитви всіх старших служителів областей нашої країни. Будь ласка, брати, вийдіть сюди допереду. Ми разом, однією командою, представники майже всіх областей, за винятком деяких, яких немає на території братів, на території України, ми будемо молитись, ми будемо дякувати, ми будемо благословляти нашого Бога у ім'я Ісуса Христа.
молимось до нашого Господа. І в нашій молитві хай перше всього звучить слово «подяка». Це від особого поклоніння тому, хто її достойний. Браття-служителі, піднімуть руки свої і будуть благословляти вас і благословляти ім'я Господнє. Молимось. Владико Боже наш, в руках Твоїх наша планета Земля, в руках Твоїх Всесвіт, що повстав по Слову Твоєму, і ніщо, що повстало, не повстало без Тебе. Дякуємо за цей день прекрасний. Дякуємо Тобі, що вродили наші ниви. Дякуємо Тобі за хліб на столах наших. Дякуємо Тобі за мир в нашій країні. Дякуємо за проповідь Євангелії. Дякуємо Тобі за церкву Твою улюблену, за яку Ти помер і воскрес для її оправдання. Дякуємо Тобі за мир в нашому краї. Дякуємо Тобі за нашу країну, що Ти подарував їй незалежність, щоб вона свої очі підняла не на схід, не на захід, а до небес святих, а звідтам поміч, а звідтам сила, а звідтам влада, а звідтам мудрість, а звідтам життя і життя з подостатком. Боже, дякуємо, дякуємо Твому імені святому, що Ти небо залишив, на землю прийшов, помер на ній, щоб ми жили, сховалися вірою в Тобі, як міцній башті. Дякуємо, Христос, що Ти стався добірним зерном, прекрасним хлібом. Ти стався нашим миром. Ти стався нашим спасінням. Ти стався нашим Богом на віки віків. На віки віків. Твої царські руки були пробиті. Твоє чоло царське було вкрите терновим вінком. За нас, за наш гріх, за гріх народу України. За гріхи всього світа ти був битий і розп'ятий, но ти прийшов спасти і врятувати погибше. Дякуємо. Дякуємо за хліб. Дякуємо за мир. Дякуємо за Україну. Дякуємо друг за друга, за весь твій народ, за наших гостей, за всіх присутніх і за всіх сущих в нашій країні. Дякуємо і тебе благословляємо. Вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава по віки. Амінь. Я хочу висловити сердечну подяку всім вам, що ви послухались і приїхали на це свято. Дуже дякую вам. Від імені правління і комітету дякую всім з різних куточків нашої країни. Я дякую вам. Дякую нашим дорогим гостям, що ви розділили цю радість. І ми дуже хочемо, щоб дух подяки, дух віри, дух надії жив і переборював бур'яни страху, песимізму, відчаю, нарікання. В нас є тисячу причин дякувати і ні одної причини нарікати. І весь народ сказав амінь. Яка прекрасна наша калинова земля, наша Україна. Так хочеться бачити її щасливою, заможною і благословенною. Вставай, Україно!
Підняти з колін тобі було так важко, але все ж піднялася ти. Бог дав тобі силу, свободу, вставай, Україно, іди. Почути вже кроки Божого Сина, і Він цар царів назавжди. Свободу, свободу дав свому народу, що в темряві він не ходив. За мир, за єднання, за волю народів, великий, могутній наш Бог. Прийми поклоніння, хвалу і подяку, славить тебе твій народ. Вставай, Україно, прокинься від сплячки і славу віддай ти Творцю. Ми, діти єдиного рідного батька, побачимо землю нову. Давай, піднімайся, о Божий народе, за тебе Ісус пролив кров. Єднайся, єднайся, і ти переможеш, в серцях запалає любов. За мир, за єднання, за волю народів, хвалу і подяку, слави тебе, твій свято закінчується. Але хай у ваших серцях ніколи не закінчиться, ніколи не змокне подяка Господу за хліб, за мир, за Україну. Хай Бог благословить усіх вас!